Радіо UA Чикаго. Усім привіт, друзі! Ви на хвилі Радіо UA Чикаго. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітав гості на розмову засновник та генеральний директор компанії Везом Сергій Гузенко. Сергій, привіт. Так, всім привіт. Як ваші справи? Взагалі все окей. Це прекрасно. От видно, що людина, знаєте, людина ділова, і одразу все як має бути, все супер, все класно, і дякую. Це дуже приємно. Дякую. Сергій, так. Ви до нас завітали, тому що дуже хочеться з вами поговорити про тему, яка насправді важлива для багатьох, оскільки зараз дуже багато людей намагається побудувати, сформувати свій бізнес в інтернеті, так би мовити, e-commerce, і що означає успішний бізнес в інтернеті і які технології обрати? В двох словах ми хочемо про це поговорити сьогодні. Угу. Ну, наприклад, які ви знаєте успішні кейси інтернет-бізнесу? Ну, всі ми знаємо інтернет-магазин «Розетка», так? Знаємо. Так, «Розетка.com.ua» – це, напевно, самий потужний в Україні інтернет-магазин. Так, він вже багато років існує. Я пам'ятаю, коли це починалося, як воно було і так далі, і тому подібне. А коли починалося, вірилось в те, що воно розростеться в щось велике? Так, я ж взагалі айтішник. Ми наша команда працювала над такими ж самими продуктами. І тобто, так, ми бачили потужність, потенціал, вони гарно все робили. І я пам'ятаю, на якихось форумах я був, і вони казали, що там є «Розетка», і є там якась пропасть, і потім йдуть всі інші інтернет-магазини. Тобто так, це найвідоміший, найуспішний, а взагалі, ну, а в Штатах вже ж це ж Амазон, всі знають, всі розуміють. Тобто успішність, ви запитали успішність, да, успішність – це коли він відомий, бренд відомий, і багато людей, більшість ринку купує саме у тебе. Ну, і дуже багато різноманітних, мені здається, складових. Ну, як мінімум, от ви назвали «Розетка», мені здається, навіть неймінг важливий, тому що «Розетка» – просте слово, всім знайоме і всім одразу асоціюється уже з інтернет-магазином, аніж з приладом, який можна підключити різні електричні препарати. Але все ж таки, в чому секрет? От ви назвали «Розетка», «Амазон». В чому секрет їхнього успіху? Тим більше ви сказали, що є одні, потім пропасть і інші. Угу. Ну, стосовно технологій, да, існує багато рішень для саме e-commerce, проєкту e-commerce. І наші клієнти, вони проходять різні стадії. Тобто, є якісь там условно безплатні чи дешеві засоби, і коли ти щось починаєш, ти можеш там використати це рішення і вже як почати заробляти гроші продвигати, щось таке. А ми саме робимо кастомну розробку, тобто це з нуля, ми там розробляємо цей продукт, і він, а вже ж дорожче, а вже ж він має значення, коли компанія вже вийшла на якісь рівні, і потрібні якісь кастомні штучки, і без цих він не може працювати. Тобто це трішки інше рішення. А вже ж «Розетка» та «Амазон» – це саме такі рішення є. Вони не використовують якісь там безкоштовних движків, як це називається. Тобто це невід'ємна частина. А стосовно чому вони… Ну, але успіх – це не тільки сам e-commerce, не сама платформа, не сама IT-компанія, партнер, і взагалі «Розетка», мабуть, сама розробляє внутрі, ну, усередині, точніше, у себе, і не робить це на аутсорсі. А це ще й маркетинг, тому що «Розетка», вона, ми бачили саме бренд, просували саме бренд, так само і Amazon, тобто це маркетинг, і взагалі, мабуть, кошти у маркетинг йдуть у рази більше, чим саме IT якийсь у відношенні з IT. Тобто це, на моє розуміння, це купа факторів і сама IT-компанія, і сам підхід, і також сам маркетинг. Тобто це є результат взаємодії багатьох сфер, і де є маркетинг, де є IT-розробки, де є якраз залучення технологій, і все це разом дає результат. Так, на мою думку, так. Це круто, і я бачу, що дійсно такі компанії отримують результат достойний якраз вкладених зусиль. І я так розумію, якраз IT-технології дуже важливі при тому, щоб досягнути певного успіху. Ну, а от коли бізнесу час... таке питання. Коли бізнесу час робити свій кастомний продукт? От ви назвали, що «Розетка» вже самі щось розробляють.
коли наступає той період, що уже бізнес може сам розробляти, робити певні кроки? Угу. Розумію. Ну, я вже почав говорити, що починати, а вже ж потрібно, всі починають з яких там безкоштовних, дешевих яких готових рішень, потім вони починають щось продавати, розуміють, що їм потрібно якийсь специфічний функціонал, який повинен присутній бути на їхній e-commerce, і вони починають замислюватися над тим, як і де це робити. І у цю мить приходить саме IT-компанія, IT-партнери, які і починають розробляти кастомне, де воно все проєктується, як будинок, наприклад, ми порівнюємо саме розробку з будівлею, тому що це як, ну, проєкти, ти будуєш для себе свій продукт, він може масштабуватися, змінюватися, і взагалі там кожне e-commerce та навіть технології, вони раз там у 2 роки повністю змінюються, і навіть там, якщо ми зробили e-commerce там 6 років по тому, то повинні зараз робити щось новіше, тому що технології, вони там мчуть уперед. Добре, от на даний момент, які технології ви б порадили для людей, які на даний момент, от в цей час, пробують розпочинати свій бізнес якраз в e-commerce? Які технології на даний момент є актуальні, а які, можливо, вже віджили своє? Ми можемо уйти в технічну сторону, да, але я вважаю, саме підприємець, і він навіть не повинен там взагалі дуже в цьому копатися та розумітися. А так, певно, я ж знаю там технології, ми на них розмовляємо, але тут за це повинна відповідати чи CTO компанії в самій компанії, чи там IT-партнер, якому вони довіряють. Тобто повинні бути ті, хто відповідає на це питання, і вони там пропонують чому, як, і обґрунтовують це. Це навіть кейс сторітейлінг, це як якийсь клієнт з'явився, ми там робили, розробляли, закінчили, і на першій стадії він там, ну от я там от замислююсь, ви кажете там бекенд на PHP, а хлопці говорять на Python, я там вислухав його, кажу, ну зрозумійте, вам повинно там на вирішити, кому ви більш довіряєте. Тобто це як до одного лікаря пішов, він каже там, маєш одну руку, а до іншого маєш. І ми вибираємо якось тому, кому ми довіряємо. Ви вирішите і приходьте. Ну, врешті-решт він прийшов, ми так і зробили, запустили, він працює. Тобто це вибір може бути неправильний. І це окей. Іншого разу ви знайдете там. Це ж підприємство, це ж успіх, да? Невід'ємна частина, вже ж розетки, Amazon, напевно, що вони зустрічалися з якимись там труднощами і йшли далі, далі, далі. Тобто, окей, в них, я вважаю, були невдачі і невдачні партнери, але вони успішні. Добре, ну, якраз ви зачепили це питання, тому що коли людина пробує розвивати свій бізнес в будь-якій сфері, навіть в інтернеті, і завжди боїться невдачі, боїться того, що десь там щось не вийде, відбудеться якийсь, ну, скажімо так, факап або ще щось, і ви кажете, що є питання вибору, є дуже багато різних чинників. А чи є якісь ситуації, де вибір був неправильний, і як з цих ситуацій виходили? Ну, так. Скажімо, чи були факапи якісь, і як їх виправляли? Саме в нашій ну, я не знаю, чи у ваших, да? Або взагалі, чи взагалі, можливо, ви знаєте. Я для чого питаю? Для того, щоб, наприклад, як то кажуть, вчитися на чужих помилках. А так, ну, дуже рідко працює. Дуже рідко буває, так? Дуже рідко працює. Так, ну, підприємець успішний, він же тому і успішний, тому що він там зустрічався з труднощами і йшов далі. Тобто, це окей, так? Так і в розробці. Да? Багато клієнтів, які прийшли, щось робили, там не вийшло, і прийшли до нас, і з нами вийшло. Можливо, з нами не вийшло, але це рідкість. Пішли до іншого і чомусь знайшли його. Це окей. Стосовно факапів і як з них виходити, ну, якщо наші факапи, так, у мене був кейс, ще в Херсоні ми у офісі були до ковіду, напевно, там, коли там було там 220 працівників у офісі в одної будівлі, і я там завжди там розробникам казав, що оцей кейс, там, не буду казати ім'я, там, де так, ми робили
таке і таке рішення по e-commerce, у нас там збитки там, $16,000, і це не окей, і так далі, і тому подібне. А потім були збитки і в рази більше, і ну, а що зробиш? Тому що там наша філософія, це не, навіть якщо ми там за якусь фіксовану суму впряглися розробляти, і у нас не вийшло, окей, ми завжди там не в прибуток, але доробимо все до кінця. Тобто це наша ментальність, і ми так працюємо, тому вже навіть 25 років на ринку. Тобто факапи вони є. Бо це життя, це бізнес. Це окей. Якщо їх нема, то навіть у тебе, напевно, немає e-commerce. Напевно, так. Ти нічого не робиш. Так. А от дійсно, якщо ви сказали факапи про те, як з них вийти, як добитися успіху, ну а чи можете ви чимось похвалитися, з якими підприємцями, підприємствами, можливо, які розробки у вашої IT-компанії є? Чим ви можете похвалитися, що завдяки, от, наприклад, можете сказати, завдяки нам або завдяки нашій допомозі цей бізнес досягнув певного успіху? Є якісь такі кейси, про які, ну, я розумію, що це, можливо, якась таємниця комерційна, але, можливо, є ті кейси, якими ви маєте можливість похвалитися? Так, в нас багато кейсів. На сайті це можна все подивитися, там дуже багато. Це має значення, і для клієнтів має значення. Та, ну, кажуть мої працівники, коли тут щось продають, і про презентацію вони кажуть, там в Україні ми там якісь слівки чи там топ якісь там інтерпрайз компанії ми вже робили, це там і Рошен, і Мітінвест, і там і Містер Гріль, і там інші. Робили великі теж e-commerce і по і Казахстану, і можливо по Європі, в США в e-commerce, так, є e-commerce в США в нас робили. Тобто багато кейсів є, можливо, на сайті подивитися, але там, ну, стосовно України, так, багато брендів робили. Вони є імениті, ну, як Рошен, да, там така компанія дуже потужна. Так, вони, напевно, там, коли ковід почався, ми інтегрували там корзину, доставку, і почалася ця рішення. Рух, це, да, цей рух, так, це достатньо великий, потужний виробник. А багато брендів, вони більш відомі, там, як та ж Розетка, чи якісь там другі, інші, які побутову техніку багато продають, так, вони, ну, напевно, вони працюють і мають команду усередині. Так, так. Це їх клопіт, це їх модель, і вони так працюють. Тому є чим похвалитися. Відповідно, да. Якщо до вас прийде якийсь підприємець із бажанням з вами співпрацювати, то ви такі, дивись сюди, ми тут працювали з ними, ми зробили таку роботу. Тобто є можливість ознайомитися з пробленою вашою роботою завчасно, тим більше ви кажете, що 25 років на ринку. Так, я вважаю, саме по e-commerce у нас експертиза, якщо хтось знає більше наш, то я з радістю візьму його на у штат компанії. Тобто ви можете впевнено сказати, що Везом – це IT-рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу? Так, так. Це круто. Однозначно. Це круто. Я дякую, що ви знайшли час сюди до нас завітати. І тому, друзі, якщо у вас є бажання розвивати свій бізнес в інтернеті, то знайте, що є дуже багато чинників, які вплинуть на його успіх. І один, напевно, із найважливіших, найглобальніших чинників якраз для розвитку бізнесу в інтернеті – це IT-технології, це залучення якраз людей, які допоможуть вам цьому зробити. І компанія Везом, я впевнений, якраз допоможе це зробити і буде мати якраз кейси, які вас переконають, що це рішення вибору компанії Везом правильне. Так, дякую. Дякую вам. Нагадаю, що у нас сьогодні в гостях був засновник та генеральний директор компанії Везом Сергій Гузенко. Так, дякую вам, всім Сергій. Дякую, да, до побачення. Радіо UA Chicago.